Цього року свідоцтва про освіту видаватимуть не лише учням 9 та 11 класів, а й четвертокласникам. Міністерство освіти і науки своїм наказом затвердило зразки 13 документів, серед яких свідоцтва про здобуття початкової, базової середньої та повної загальної середньої освіти. Також додатки до цих свідоцтв, похвальні листи та грамоти. За потреби свідоцтво про освіту може бути виконане із використанням шрифту Брайля.